Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму україномовному ютуб-каналі про кімнатні рослинки «Просто Plants». І сьогодні поділюся з вами своєю радістю. Воз'єдналася я зі своїми рослинками, які останні 7 місяців були без мене в Ірпені. Дякую добрим людям, які піклувалися про них там. І сьогодні буду їх приводити до домашнього доглянутого виду, буду пересаджувати, обрізати, якісь там дрібні погрішності в догляді виправляти. Сьогодні прям натішуся ними сповна. І, звичайно ж, разом з рослинками до мене приїхала лампа для підсвітки, мої улюблені новенькі ще плиці з Ірпеня, на яких в мене стояли кімнатні рослинки, безліч пустих горщиків, тому що рослинки якась досить значна частина кімнатних рослин моїх загинула, звільнилось багато горщиків, які вже перемила, підготувала в Ірпені. І зараз багато ґрунту, багато горщиків, полички, підсвітка. До 15 горшечків кімнатних рослин приїхали з Ірпеня, і треба давати цьому всьому раду. Тож покажу вам зараз своє воз'єднання і давайте приводити це все до ладу. І так, ті, хто зі мною давно, ті пам'ятають, звичайно ж, мою таку заповітну покупку. В лютому місяці це ось такі от полички для кімнатних рослин висіли. Ці полички в мене на лоджії, я дуже про них мріяла. Замовляла їх, до речі, в нашого майстра з Херсону. І я вірю, що я в нього зможу замовити такі ж полички, хоч і трошки меншого розміру, для інших стінок. Навіть не сумніваюся, що зможу зв'язатися з ним знову, і він зробить під моє замовлення такі полички. Виглядають акуратненько, я їх просто, дуже їх люблю. І ось так зараз у мене виглядають ці полиці, насправді забиті. Забиті дуже щільно рослинами, і я хочу це виправити, трошки додати сюди акуратності, естетики, якихось і фігурок, і рамочок з рослинками, так. Хочу, щоб це якось виглядало більш акуратно і гарненько, але до цього обов'язково дійдуть руки. Зараз треба пересадити рослинки. Ось цей хлорофітом, як ви бачите, він просто герой. Ось цей хлорофітом, який ви можете бачити, він просто герой. Навіть зараз, влітку, з поливом один раз в тиждень, як приходили за ним доглядати, малувато йому, звичайно, було водички. І зараз він ще відходить, листя взагалі лежало на горщику, але він просто герой. І діток своїх не покинув. Зараз буду пересаджувати, тому що він вже досить давно не пересаджений, всі ці місяці перед цим. Пообрізаю все сухеньке. Сухого тут досить таки багато. Ось, буду за ним доглядати. І з іншого краю, на цей край він ще досить такий пухнастенький, а з іншої сторони немає рослинок, і я досаджу, у мене ось тут знизу стоїть вже запасний горщик з хлорофітумом за цими рослинками, і я цих малючків досаджу до цього горщику. Ну, ця хоєчка то просто моя любов. Я її згадувала найбільше, прям дуже хотіла, щоб вона мене дочекалася, але насправді хої – сімейство, яке постраждало найменше за час моєї відсутності, тому що це хоя. Вони надзвичайно непримхливі. За рахунок того, що листочки товстенькі, то довго тримають вологу, тож ця неймовірна красуня дочекалася мене. Також, крім цього всього, грошове моє дерево красиво приїхало. Треба терміново пересадити. Спочатку листочки були такі пожмякані, обезводнені, але зараз вже прийшли в тонус. Буду пересаджувати, замінювати субстрат. Загалом сьогодні ще санці буду пересаджувати і замінювати деякі горщики. Загалом фронт робіт сьогодні досить великий, такий по-справжньому осінній. Сьогодні буде пересадка. На завтра вже наготувала рослинки, які буду садити, тому що там вже таке коріння, що вже в баночці новенькі листочки пускають. Але сьогодні всі гарненько пересаджу. І будуть всі гарненько домашні. А ще коли я говорила, що приїхало багато всього, я зовсім не перебільшувала. Ось таку коробку спакував чоловік. І тут прям надзвичайно багато всього. Мої горщики. Дуже багато транспортувальних горщиків,
ще з часів, коли я активно займалася однолітніми квітами. 3 чи 4 пакети з ґрунтом, який залишився після рослинок, з перлітом, з дренажем. Я його, звичайно ж, не викидала. Ось. Ну, найбільшу цінність для мене тут, звичайно ж, становлять горщики керамічні і одноразові, знаєте, такі маленькі. Дуже багато моїх улюблених пластмасових горщиків загалом. Я думаю, для тих, хто зараз купує горщики і пересаджує свої рослини, я думаю, що ви можете уявити, наскільки цінна для мене ця коробка, де понад 30, я думаю, до 50 різних горщиків для моїх кімнатних рослин. І нормально так літрів ґрунту мого домашнього, тому ця коробка тепер зайняла в мене прям таке поважне місце в домі, тому що тут прям мої скарби. Зараз, власне, буду займатися тим, що позношу всі рослинки, які мені треба пересаджувати. Сансівєрія. Вона тут вже скоро проб'є горщик, тому якраз приїхав для неї ось такий. Відразу її пересаджу. Монстері. Треба не такий широкий горщик. Благо, горщиків в мене тепер для всіх вистачає, тож зараз буде прям пересадка для тих, хто цього дуже потребує. Моя попалена монстера дала новий листочок, тому пересаджую. Вірю, що мені таки вдасться з нею подружитися, тому що із всіх рослин монстера поки не дуже тішить мене своїм ростом. Тож основна моя задачка на зараз – це позносити на стіл всі рослини, які я буду пересаджувати. Це база, з якої я завжди починаю свою пересадку, просто всі знести в одне місце, щоб ні про кого не забути. Сенсівєрія, монстера потребують пересадки. Хлорофітом буду досаджувати сюди малята з цього горщика. Грошове дерево моє улюблене прийшло в тонус, тішусь, пересаджу. Давно не пересаджену хоїчку, Crimson Queen також пересаджу. Взагалі всі, хто прийшов, всі, хто приїхав, такий більш дорослих, буду пересаджувати і доглядати, обрізати ось такі ось місця, щоб були гарнісінькі. Також принесла отакого малюка Silver Queen філодендрон. Вижив отакий ось пеньок і ще й новенький листочок. Один відпав в розі, а один є. І трубочка на новий листочок треба пересадити, бо тут ґрунт просто... Навіть не буду говорити, що треба садити. Пересадити. І ось така гілочка крупноязичкового хрестовника. Також є, треба відсадити окремо і будуть жити такі... Малюки, герої. Ну і так далі. Починаю просто носити рослин, бо насправді їх багато, тому просто ношу. Особливо малюки-бігошки. Зараз активно буду всіх пересаджувати. Ще принесла королівську бегонію, виростила її з листочка. Вона зараз квітне, цвіте, бачите, яка гарнівня квітка. Треба пересаджувати. Тому що вона тут не тримається просто навіть в горщику, тому треба терміново це виправити. Бегоні сьогодні буде достатньо в пересадці. Хлорофітом треба вже збільшити такий, як ви бачите, об'єм горщика. І малюки мої, королівські бегошки, буду пересаджувати. Вже тут гарненько підросли. Вже можна, вже такі прям тут... Добряче виросте. Ну що, погнали. Зараз порахую, скільки рослин, але це ще не остаточна пересадка. Ну, загалом точно не менше 10 рослин сьогодні зараз з вами пересадимо. Клас, люблю таке, погнали. Ну що, друзі, наготувала собі робоче місце. Погнали. Почну, звичайно ж, з хлорофіту, бо у мене прям... Тягнуся до нього руки, він най-най, чому я затіваю цю пересадку. Цим і буду займатися. Тут ще. Зараз буду виймати і ще цих діток. Типова картина для пересадки.
І Аліна там бачив, бо сміттєвий пакетик приготувала. Тут все буде насправді в землі, а не тільки цей пакетик, але нехай. Так, найперше обрізаю те, що мені не подобається. По-хорошому, насправді, треба обрізати і діток, тому що стволики в хлорофітома вже жовті. Якщо вони не білі, а жовті, то це означає, що вже так собі материнський кущ з харчуванням справляється. Тобто вже можна цих діток насправді відділяти і вкоріняти. Але так як зараз, в мене досить таки прохолодно, я дуже мінімізувала полив, просто дуже-дуже і дуже, щоб не було загнивання і не втратити рослини. Тому зараз я не буду відділяти цих діток, нехай включать опалення. Тоді буде досвідка, тепло, і я їх зріжу і вкоріню. А зараз ні. Тобто дивимося не тільки по рослинці, а ще й по своїм можливостям. У мене це якось так. Тому дістаю зараз хлорофіту свій. І буде в нього нова земелька. Ну, я думаю, що з корінням хлорофітума, навіть незважаючи на те, що він скільки був сам, але проблем насправді немає. Коріння. Ось таке коріння білюще. Можете побачити, тут вже закрутилося над і над. Зараз тут дістану землю. Свіженький ґрунт, який буде вологу тримати, бо зараз щось нічого не тримає. І формую гарний кущ. Де мій запасний горщик, дістаю звідси своїх маляток, яких буду досаджувати. Все, що мені не подобається, якесь жовтесеньке, я прибираю. І ось таких ось, власне, кущиків, маляток вже буду досаджувати до цього куща. По ту сторону, де немає діток, так? Так, буде гарний пишний кущ. Вони гарненько тут кущик зроблять пишненько, гарненько. І зараз ця земля вже зовсім не поглинала вологу, що тут було. А зараз зміню субстрат і буде тримати гарно вологу також. Зараз гарно зафіксую, щоб не ходив туди-сюди мій хлорофітум. Ну, з дітками, звичайно, виглядає вже куди більш пишне. Це факт. Вирівнюю всі ці довгі пагони. Вони ще трошки пристануть. Тепер з цього боку він, бачите, такий пишненький. Молодь підросте, буде рівномірно пишний кущик. Ну і, звичайно, дітки. Діток я зрізати ніяк не можу, тому я чекаю, поки він стане. Він зараз не в найкращому своєму стані. Будемо чесно дивитись на речі, так? Але він скільки був сам, що я просто обрізаю жовтеньке. Забираю все, що негарне, і поступово, ось так от повільно, і з любов'ю доводжу його до гарного домашнього виду. Ідемо далі. Так, тепер новенька рослинка для мене і пісці. Я дістала один росточок з води тут над, просто корінці пустив, вже лахматі. А одна пісці у мене прям в три рази виросла.
з маленької гілочки і саджу це все в один горщик, де вже ця вковінена гілочка і мій горщик будуть разом рости. Коріння, до речі, пісія дуже багато пускає, воно таке, знаєте, дрібненьке, як в бегонії, в папороті, таке прям тоненьке, як волосинки, але багато. Тому буду ось сюди садити води. Гарно росте, вкоріняється. Хочу ось такий ось один горщик для них вибрати. І ця гілочка вкорінена також тепер буде жити в ґрунті. Буде для неї новий виток розвитку. Нова рослина для мене пісії, але скажу чесно, прям я цей вазончик полюбила. Він в мене один і прям така непромхлива, і при цьому так гарненько, ампельно виглядає, спускається з горщика. Взагалі, така рослинка, поки приглядаюсь до неї, але зараз одні плюси. Дуже невибаглива. І така прям макусінькі ці листочки. Подобається. Пересадили. Далі. Сансівєрія. Та, яка ось ця. В мене тут підросли вже дітки, горщик тріскається, супер класно в ґрунті для сукулентів. Це якраз ґрунт для сукулентів, багато цих камінчиків, дренажу. І сонце прям я відчуваю класно, в ньому пішла рости. Багато новеньких корінців пустила. Діточки класно ростуть. Ось така. Буду зараз садити в більший горщик, щоб було місце, бо цей вже прям не витримує її напору. Тим більше, що санце низководство у мене асоціюється, знаєте, з такими компактними рослинами, але вазончик має бути повністю набитий її дітками, знаєте, така трояндочка. Тому, так як в мене така асоціація, я якось так її і саджу в широкий горщик, щоб було куди рости діткам. На діток вона щедра. Зараз вирівняю. Не притискаю, але зафіксувала. Ось так буде рости, нарощувати собі діточок. Обіцяла пересадити цей хлорофітом, роблю. Не буду навіть трусити землю. Пересаджую більший, бо йому реально треба вже нарощувати коріння. Більше треба об'єму землі. Це в мене дубль. Але для обміну, для подарунку, хай ця рослинка в мене буде. Непримхлива, гарна. Я ціною рослини не за їх ціною та вартість, а от навіть бюджетні рослини бувають надзвичайно гарними. Пересадила хлорофітом. Але екзотики, звичайно, хочеться. Це факт. Далі, грошове дерево. Дістаю, подивлюсь, що з корінням взагалі. Ой. Головне зараз тут не пообламувати все, бо щось не відходить від дна. Зараз подивимо, що в нас тут. Чи живе коріння, чи не погнило. Бо в багатьох рослин я бачу заливи. Можливо, треба інший, менший горщик вибрати. Зараз подивлюсь. На коріння достатньо небагато, досить коріння, я вам скажу. Для цього грошового дерева ось така жменька коріння, це не є багато. Добре, що рослинка жива, але коріння небагато. Тож зараз буду підбирати горщик набагато менший. Знайшла стаканчик з-під орхідеї і сюди посаджу, тому що він високий і буде стабільно стояти. Тут і менше ґрунту насправді влазить. Зараз зима,
треба профілактично думати про заливи, щоб їх не було. Тому посаджу в прозорий своє грошове дерево, обновляю ґрунт, хай нарощує масу, а вже в горщик гарненький ставлю якийсь як в кашпу. А тут буде гарно і колінці видно, і земля свіженька, і завалюватись не буде, бо височенька. Я полюбила я цю красу, начебто звичайна рослина, але для мене вона надзвичайно гарненька. Ось такий вигляд. Ще подивлюся, який горщик, і якийсь горщик просто використаю для неї як кашпо. Але зменшила об'єм, тому що корінці, скоріше за все, в догляді, поки мене не було, був залив і трішки коренева система постраждала. Далі. Кого ж взяти? Бегошку. Бегошка виростила з листочка. Це моя особиста гордість. Моя перша спроба. З листочка в київському зоопарку брала біля вольєра зі слоном, вона підросла і вже і цвіте. Але стала отака ось хитка, тому хочу пересадити з корінцями тут все добре, щоб була більш в опорі. Використаю стандартний для мене такий мій один з улюблених біленьких горщик. Субстрат використовую, як бачите, для всіх однаковий наразі. Хоча бегонії класно ростуть найкраще в верховому торфі, але верховий торф довго просихає. А зараз мої умови не дають такої можливості рослинам довго стояти вологими, інакше може загнити коренева система, тому на зиму в не волого тривкий ґрунт саджу, а весною вже знову буде в торфі. Красунечка моя, красунечка. Чого більше сказати не можу, як те, що вона моя красюлечка. Хоя, Ліза. Марбел Квін, треба глянути, що з корінням. З хоями я не так давно, тому мені самі цікаво. Що з корінням? Ага, бачу, біленьке пустила, але коріння насправді небагато. Буду пересаджувати в менший горщик, прозорий, і дивитися за коренево. Ось коренева. По кореневі буду підбирати горщик, це приблизно може бути ось такий. Або, можливо, трошки більший, але це не факт. Цей також міг би бути. Він менший, ніж біленький. І я повністю не буду його засипати ґрунтом. Я завжди використовую домашній субстрат, щоб не викидаю. Просто його поєдную, тому що зараз вже немає у мене кімнатного огороду. Що садити, тому цей субстрат я не викидаю, а весною вже використаю для помідорчиків, огірочиків. Пересадила. Тепер буду спокійна. Ця красунька буде гарно рости. Так, бегошка, манюня. Така гарнюня, плямиста. Це мені давали цю малишку. Вона доїхала до мене одним пеньком, але зараз вже так значно підросла, тому вперше її такий горщичок саджу. Вже більше в неї буде простору, буде краще рости. Є. Наступний чекпоінт – оці малюки.
філодендрон і хрестовник. Зараз дивлюсь, що тут з ними. Треба їм манюсінькі вовсічки, зовсім маленькі. Просто малючки. Але коріння прям філодендрон нарощує дуже класно. Так само, як і хрестовник, тому просто щось ось таке над-над маленьке буде підходити йому. Потім, по мірі того, як буде підростати, вже буду міняти. Крупноязичковий взагалі, дивіться, який бейбік. Я йому ще менший горщик знайду пізніше. Монстера. Треба глянути, що тут, і хочу пересадити в керамічний горщик, якщо поміститься. Але я думаю, що мало буде міститись. Що в ній не настільки багато коріння. Всього іншого, як я її завжди пихаю в горщик. Я думаю, що я її кореневу переоцінюю, і через те вона в мене не дуже росте, бо занадто багато всього. Боже, яке коріння тут, скільки білого. Клас, прям їй зараз подобається, я бачу. Більше, ніж до цього, бо коріння славно підросло. Але я хотіла в цей горщик її запихнути. Це задачка, друзі, бо в цей горщик вона ніяк не втісниться. Ну, прям ніяк. Хм-хм-хм. Як мені оцю кореневу її шикарно запихнути в оцей маленький горщик? То треба більший. Оце так-так. Тепер думаю. Тому що я планувала її в менший пересадити. А тепер ось думаю. Ну просто не влазить і все. Я вже не знаю, як її сюди впихнути, але вона не влазить. А може влазить? Влазить! Що гарно впихнути, то все влазить. Зато вона не буде переливатися. Все влізло, гарно корінці втрамбувала. Нехай буде краще так, на зиму. Ось, ніж вона буде в великому і постійно переливатися. Зараз я орієнтуюся на умови. І зараз реально буде холодніше взимку. Це факт, об'єктивний. Поки я ще не купила стелаж і термоковрики. Тому буде ось так. Менше горщик, коріння більш плотне, менше вологи, щоб гарне росло. Ну, ось так зараз буде виглядати в меншому горщику. Коріння впихнула, змогла, придумала як. Не страшно для неї це. Я думаю, навіть їй так буде краще, ніж в великому, однозначно. Ну що ж, друзі, закінчила свою пересадку, рада ділитися результатами. Бегонія квітне, моя квіточка, вирощена з листочка. Ось як придумала посадити цю гілочку хрестовника, треба ще простерти цю піалочку. Так як гілочка скромна, одна, не хотіла садити її в горщик і вирішила посадити в ось таку ось піалочку. Буду дуже і дуже і дуже обережно поливати, але сама композиція мені тепер подобається, тому мій тигрик буде під таким ось деревом хрестовника крупноязичкового в майбутньому. Отака ось виходить штука. Неочікувано для себе попалася під руки і зрозуміла, що це саме те, що я хотіла би. Грошове дерево, вона ж красова. Сансівєрія, епісія, моє відкриття, мій улюблений хлорофітум, зірпеня, з яким я не бачилась 7 місяців просто. Просто моя любов.
не показала вам, до речі, малюків-бегошек, розсадила з контейнера. Камера розрядилась, поки заряджалась. Я далі вже без вас пересаджувала трошки. Ось такі ось гарні-гарні сорти. Подивіться, як закручуються листочки. Подивіться, як закручуються листочки. Краса! Ну і перемога сьогоднішньої пересадки – це те, що я змогла впихнути монстеру в цей менший керамічний горщик, і мені не треба купляти зараз інший, і на зиму я буду обережничати з поливом цієї монстери, і сподіваюся, що ця красуня в мене розростеться більшою, ніж вона в мене є в останні півроку. Якось мені з нею важко поки дружиться, але тим паче хоч якийсь то результат є, тому я впихнула, і це маленька моя перемога. Загалом рослинки після пересадки зараз виглядають ось так. Буду зараз всіх ставити на їхні місця. Тепер в мене тут аж два кущики хлорофітуму. Ось малюк пересаджений, бегошки, хоя, спатіфілум, санце, монстера. Бачите, це припечені листочки на сонці, піджарилась. Невдало, хартаю себе й досі за це, але пообіцяла їй відростити гарненькі листочки бегонії. Ось така вийшла в нас сьогодні з вами запланована осіння пересадка. Боже, як я обожнюю цей хлорофітом. Ну ці дітки, це просто любов. Біжу ставити на домашні місця своїх тепер вже домашніх доглянутих красунчиків, які готові до зимового сезону. Любі мої квітникарі та квітникарочки, дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще й досі на нього не підписані. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Та пишіть в коментарях, як ви готуєтесь до зимового сезону. І діліться своїми думками з приводу моєї пересадки. Па-па! До зустрічі в наших нових квіткових відео!